Бути захищеними в правовому полі та отримати необхідні консультації. Для українців з числа внутрішньопереміщених осіб доступні безоплатні послуги у центрах надання безоплатної правничої допомоги. Включаємо пакет документів, який станом на звернення наявний у клієнта, і роз'яснюємо, чи може вже людина з цим пакетом документів подати відповідну заявку або через додаток «Дія», або звернутися до ЦНАПу, або через нотаріуса, або ні. Якщо виникають якісь перешкоди, ми навіть допомагаємо складати заяву. Це документи у порядку непроцесуального характеру. І були в нас випадки, що ми навіть допомагали громадянам це все зробити. Для того, щоб просто отримати консультацію, людина просто до нас приходить. Ми навіть надаємо консультацію особам без громадянства. Тобто до нас не обов'язково принести паспорт, ідентифікаційний код, документ, який посвідчує особу. Ми максимально відкриті для людей і максимально надаємо гарантоване Конституцією право на отримання безоплатної правничої допомоги. Встановлення факту смерті на окупованих територіях – зараз одне з провідних звернень до юристів, адже виникає чимало складностей з оформленням таких паперів. Щоб встановити факт смерті свого родича, померлого, який помер на тимчасово окупованій території. І ми таким чином людям роз'яснюємо, як необхідно діяти в випадку будь-якому, оскільки виникають ситуації, коли людина має звертатися до нотаріуса за відкриттям спадкової справи, приходить до нотаріуса із документом, який, на жаль, на нашій території не визнається, тому що він виданий на непідконтрольній території, і виникають у громадянина перешкоди. Подання заяви на відновлення житла, що було пошкоджене чи навіть зруйноване внаслідок бойових дій. Проблема, з якою часто звертаються внутрішньопереміщені особи. За допомогою онлайн-платформ, зокрема за стосунку «Дія», вдається в рази пришвидшити процедуру оформлення у розділі «Є відновлення». Програма «Є відновлення» та отримання коштів за зруйноване майно. Наразі ми допомагаємо яким чином? Надаємо супровід внутрішньопереміщеним особам. Дуже багато осіб звертаються до нас, вони не розуміють, у чому у них проблема. Наприклад, таких із документів у них не вистачає. В основному вони звертаються, що документи десь вони загубили, наприклад, втратили, і не розуміють, як їм їх все ж таки поновити. В такому випадку ми їм рекомендуємо звертатися до державного реєстратора, внаслідок чого вони отримують свої витяги про реєстр нерухомих речей, тобто про своє майно, яке до моменту було на них зареєстровано. Звертаються і за допомогою в отриманні статусу «дитина війни». Право на його отримання мають діти, які під час воєнних дій перебували безпосередньо в зоні ведення бойових дій, були постійними жителями території, де відбувалися бойові дії, а також діти, батьки яких були військовослужбовцями та загинули під час виконання службового обов'язку, що підтверджено відповідними документами. Юристи зазначають, що цей статус є пожиттєвим. Зараз у нас є виїзні прийоми, і ми в основному їздимо по шелтерах, де люди до нас звертаються з даними питаннями. Також актуальним питанням є отримання статусу дитини війни. В основному також звертаються з цими питаннями, де ми направляємо наших клієнтів в основному до управління соціального захисту населення і в майбутньому даємо їм супровід. Тобто, якщо у них виникають якісь складнощі з отриманням відповідного статусу, ми з ними працюємо також. З початку року працівникам центру вдалося допомогти понад 20 людям, які потребують юридичної підтримки з різних питань. Всім, які до нас зверталися внутрішньопереміщені особи, ми допомогли їм вирішити свої питання. В нас навіть є успішні кейси. Тобто є в нас позитивні справи, які позов, наприклад, або заяву розглянуто і задоволено повністю судом. Також у нас є така практика, ми створюємо кейси надання безоплатної правничої допомоги. Тобто загалом від загальної кількості звернень до нас звертається 30-35% ВПО. Саме. Це велика сума. Так, так. Порівняно в довоєнний час збільшилося, було значно менше. В центрах надання безоплатної правничої допомоги надають не лише консультації, а й здійснюють супровід громадян під час проведення судових засідань. А послуги фахівці надають на безоплатній основі.